Нонсенс. Де перебуває столичний мер Леонід Чорновецький, не знає навіть секретар Київради Галина Герега. Але щось дає їй змогу упевнено стверджувати, що всі рішення Київської ради міський голова підписує особисто і вчасно. Спілкуються посадовці нібито регулярно, однак лише у телефонному режимі. Як розповідає Герега, вона постійно обговорює з мером робочі питання, включно з порядками денними сесій. А ось інші київські депутати сумніваються у фізичній присутності Чорновецького в Україні, а ще у справжності його підписів на документах. Я вам хочу сказати, всі документи, включно до останнього пленарного засідання, підписані, випущені мною і підписані мною і також мером. У нас затримки в цьому питанні немає. Я вам це говорю чесно і відверто. Яким чином він підписує документи, я хотів би знати, якщо по даним він знаходиться за кордоном. І наскільки легітимне те доручення київського секретаря Київради вести засідання також? Чи справжня підпись? І яким чином самолітом відправляють кожен раз, щоб листа підписати? Дивна ситуація у нас в Києві.